в Заліщиках. З квартири жінки злочинці викрали майна на суму близько 100 тисяч гривень. І такі крадіжки в області відбуваються мало не кожного дня. Така статистика останні кілька років. Чому? Спробуємо сьогодні розібратися в програмі «Тема дня» із нашим гостем. А це Михайло Шмиглик, заступник начальника управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в області. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, одразу хочу запитати, чи є якась свіжа інформація стосовно цієї крадіжки в Заліщиках, що наразі відомо? Ну, наразі відомо, під час обходу помешкань громадян, сусідів, стало відомо, що бачили, значить, громадяни бачили двох осіб, ну, схожих, ну, циганської зовнішності. Зараз проводимо комплекс заходів на їхнє встановлення і затримання даних злочинців. Тобто, варто бути досить обережними, оскільки злочинці, напевно, десь по області також, можливо, планують інший такий злочин? Так, а тут специфіка цієї квартирної крадіжки полягає в тому, що господиня не може сказати конкретно, чи були замкнуті двері, чи не були замкнуті двері. У нас було ряд крадіжок, де злочинці приходили до помешкань, тобто де відкриті двері, вони пробували, представлялися, ну не як представлялися, вони просили милостиню, комусь на лікування, якісь кошти. Таким чином бачили, де люди ставлять, звідки їм кошти видають. І один співрозмовник заговорює жертву, а другий в той час йде в те місце, де людина сховала кошти і таким шляхом викрадає. Про креативність злочинців ми поговоримо трохи пізніше. Хочу, щоб ви зараз сказали, ситуація за минулий рік. Яка із злочинами, які пов'язані з крадіжками з помешкань? Ну, на території області за минулий рік вчинено 276 квартирних крадіжок. Розкрито з цих квартирних крадіжок 100. Тобто більше третини. Так. В 16-му році було ще більше, так? У 16-му році у нас було 290 квартирних крадіжок. Однак це в рази більше, ніж було в 15-му році. На вашу думку, чому так? Що є причиною? Зменшення квартирних крадіжок. Навпаки, збільшення останні кілька років. Порівняно, для прикладу, з 15-м, 14-м, 13-м роком. Ну, якщо... Взагалі, за ваш досвід, це є рекордні цифри для України? Ні, це не рекордні цифри. Зараз можу сказати так, що оці квартирні крадіжки, які вчиняються, дуже багато заїжджає на територію області гастролерів. Тобто це як мешканці інших областей, також нами затримувалися громадяни Грузії, які перебували на території України, вони приїжджають в область, знімаючи житло подобово, ніде не реєструючись, вчиняли ряд крадіжок і їхали або в інше місто, або виїжджали за межі України. Ну і також є і з інших областей квартирні злодії, які до нас приїжджають і вчиняють дані злочини. Скільки минулого року вдалося затримати таких гастролерів? Ну, минулого року нами затримано 8 груп наших, ну, сусідніх областей, можна сказати. Це Івано-Франківська, Львівська, також були громадяни Хмельницької області і Київської області. Хочу нагадати глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо у вас виникло запитання, телефонуйте 25-25-97. До вас питання таке. Серед злочинців ви їх умовно поділяєте на аматорів і професіоналів. Чим вони відрізняються одне від одного, як вони працюють, як вони вибирають жертв одні і інші? Аматори, як правило, вибирають легку здобич. Тобто це простенькі двері може бути, якщо крадіжка там йде злам серцевини, тобто простенький замок. Якщо віджим металопластикового вікна, це незахищені гратами вікна на перших поверхах. Професіонали, вони більш, можна сказати, вони не підуть на таку легку здобич, де там як порівняно з аматорами. Аматори виносять золото, гроші і побутову техніку. Десь в сумах кількох тисяч гривень, так, до 10, так. А професіонали готові протягом декількох тижнів вистежувати помешкання, а то й часом буває, що декілька місяців вони дивляться за жертвою. Вони не підуть на першу ліпшу квартиру заради там дрібних. Тому так
Хочеться, щоб ви розказали саме про професіоналів, які слідкують, готуються, яким чином не стати їхньою жертвою, що впливає на їхній вибір, відбір. Я вас переб'ю на секунду, в нас є телефонний дзвіночок, ми дамо відповідь і тоді продовжимо. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Запитуйте. Можна мені говорити? Можете, так. Так. Я хочу звернутися до пана начальника. Так. У мене 28 серпня 2017 року проникли злодії в квартиру через вікно. Відійдіть, будь ласка, від телевізора. Будь ласка, не слухайте зараз те, що вас в екрані. Тому що я проживаю на першому поверсі, їм дуже удобно було лізти через вікно, через балкон. Я в хаті спала, він, мабуть, побачив, що я не знаю, чи я сплю, чи він бачив, чи не бачив, він був в спальні, вкрав в сумки гроші. В хаті була оперативна ваша група, знімали відпечатки пальців на балконних рамах. Ви розумієте, як начальник Сиротюк. Я до нього дзвонила і кажу: пане Сиротюк, якісь є відомості хоча небудь про мене? Він каже: ваша слідча Сеньків. І до Сеньків я дзвонила, і до чергового 102, і по нинішній день, слава Богу, ніхто нічого не каже. Ви мені хоч що-небудь скажіть, робота робиться чи нічого не робиться? Я більше нічого не хочу вже знати. Не знайдете, то не знайдете. Але мені цікаво знати, хоч би я знала, кого боятися. Дякую. Дякую вам. Отже, що ми можемо сказати? Робота, звичайно, що робиться. Це не поодинокий факт, де злочинці залазять через вікно. Не затримана нами ця дана група цих квартирних злодіїв, які працюють нічну пору через вікно. Я ще буквально хотів би сказати по цьому факту, що як вони вибирають жертв. В нічну пору доби, наприклад, у нас темніє зараз чуть-чуть швидше, дивляться, наприклад, не освітлюється там квартира. Вони вичікують, людина може прийти з роботи там, чи зі зміни і лягти відпочивати, тобто чуть-чуть скоріше. Дивляться, якщо вікно, світло не включається, кидають камінцем. Якщо людина не чує цього, вони залазять в квартиру. По цьому факту так, що громадянка каже, що знімали відпечатки, це все. Всі відпечатки закидаються нами, у нас є НДКЦ, в сонду. Якщо є по області, є по Україні. Якщо співпадінь немає, не може, зняли, не зняли. Це не означає, що зразу і от є пальці і вже є злодій. Але це висока ймовірність, так? Оскільки ми знаємо, так, що так, злочинці якщо, це якщо, люди судимі. Так? Так, є судимі, є такі, що тільки починають свою діяльність. Багато є такі, що і в рукавицях йдуть, і вони там... Це вже професіонали, напевно, так, не так. Матери, так? Так, я думаю, що після ефіру ми з цією громадянкою поспілкуємося більш детально і... Є напрацювання по даній категорії осіб, які вчиняють дані крадіжки. Нами також затримувалися групи. Це один несудимий, тобто людина несудима, в поле зору поліції не попадала, затримана в місті Хмельницьку, але по слідах ми бачимо, що вона також була в місті Тернополі. Коли ми виїхали на обшуки, санкціоновий обшук, також були вилучені речі, викрадені з наших квартир. Але це не поодинокі групи, тобто це не одна, якщо вона там працює. Є таких багато, які приїжджають і вчиняють дані крадіжки. Як не стати жертвою таких злочинів? Знову ж таки, злочинці дивляться на вікна, двері, які, наскільки вони ошатні, багаті, так? Так. Якщо це квартири. Як вони вибирають собі жертву, хто заможний, хто не заможний, чи просто йдуть на...
на першу спробу, як пощастить? Ну, я до чого, вертаючись до того попередньо сказаного, то злочинці такі, вони не працюють, ну, вкрай рідко вони працюються одна особа. Це 2-3 особи. Серед них буває жінка. Навіть в денну пору доби вони приходять в під'їзд, щоб знати, що немає нікого вдома. Вони роблять продзвон квартири. Бо якщо ніхто не відчиняє, вони зразу приймаються до справи і зламають серцевину чи підбирають замок і проникають в помешкання. Але є випадки, де люди відкривають і стоїть жінка і каже: «Ой, вибачте, я помилково, а в мене там знайомий такий». Якщо такі випадки є, я би хотів звернутися до Сігурна, якщо такі випадки є, що десь помилилися або каже, що я з такої служби, перетелефонуйте, будь ласка, на лінію 102, вийде наряд, і ми в тому районі побачимо. Я думаю, що ми поспілкуємося з цією людиною, перевіримо. Бо як практика покаже, що ці люди вже в інших областях попадалися на подібних спробах квартирних крадіжок, або вже і вчинили дані крадіжки. Тобто, якщо люди бачать щось підозріле в будинку, працює квартирна група, троє осіб. Один стоїть на сходовій клітці, може бути десь так між другим, третім поверхом, щоб він проглядав вхід. Другий стоїть вже безпосередньо біля особи, яка відчиняє двері або намагається проникнути в квартиру. Вони спілкуються між собою, там бувають чи рації, чи мобільними телефонами. Якщо громадянин побачив таку особу десь, просто перетелефонуйте на 102. Я такий-то, такий-то, проживаю за такою адресою, мені підозріла така особа. І буквально наряд буде вислано черговим в те місце, і дані особи будуть перевірені. І так ми зможемо і запобігти, і якщо особами вже вчинені квартирні крадіжки, так вони розкриваються. Тут тільки допомога громадян дуже велику роль відіграє в цьому. Наприклад, вже вчинена квартирна крадіжка. Ми спілкуємося з мешканцями будинку. Кажуть, бачили такого. Цю інформацію ми взагалі не виносимо. Ми не кажемо, звідки ми дізнаємося про цю інформацію. Люди можуть не переживати, тобто вони захищені, від нас воно ніде не виходить. Але нам дуже багато допомагає інформація від мешканців, які дійсно бачили і готові нам повідомити дану інформацію. Часто тернополяни кажуть, що помічають в себе на дверях якісь мітки. Навіть в мене подруга каже, от раз приходжу, бачу, в мене на дверях з'явилася така вертикальна смуга. Що означають, що взагалі є якісь позначки, і ми бачимо зараз на екрані, наші журналісти підготували, їх є велике різноманіття. Як їх використовують, для чого ці позначки? Чи потрібно хвилюватися, якщо людина, наприклад, якусь таку позначку побачила на своїх дверях раптом? Значить, до цих позначок, що би я хотів, я так в двох словах розкажу і думаю, що це буде зрозуміло. Кожна позначка щось означає. Наприклад, рисочка. Ну, я так образно скажу. Значить, в даній квартирі немає нічого. Тобто, там немає чого ходити. Тобто, в кожного може бути своя. Немає якоїсь такої загальноприйнятої системи позначок. Ні, якщо серед осіб, які раніше судимі, вони розуміють ці позначки. Ага, так і є. Наприклад, так. Різна позначка, щось вона означає, що в квартирі вже були або в квартирі можуть бути гроші, вони між собою діляться таке, це, можна сказати, для них така ігра. Щоб воно щось, йшов квартирний злодій і дійсно звертав, чи є там позначки, чи нема позначки. Якщо є, наприклад, квартирні злодії зазвичай перевіряють квартиру. От вони хочуть зайти, наприклад, дивляться, ага, поставили міточку, це може бути папірець, це може бути сірник. Коли людина до себе, до хати заходить, вона відчиняє двері, предмет падає. І вже злочинець бачить, ага, вже хтось був. Якщо воно залишається на місці, значить можна проникати в таку квартиру, значить ніхто не заходив. Дуже часто люди просто потім не мають можливості повернути свої кошти, своє майно, навіть якщо знаходяться ці зловмисники, так? Адже проходить, можливо, якийсь час, і вони вже встигають ці кошти якось витратити, предмети, речі продати, так? Так.
Можливо, у вас є дані загалом, на яку суму в минулому році були здійснені крадіжки? Чи ведеться у вас такий підрахунок? Звичайно, ведеться. І ну, це вже в судовому порядку відшкодовуються дані збитки. Є потерпіла сторона, і в судовому процесі злочинцям відшкодовуються збитки. Тобто в них також є майно. На їхнє майно накладається арешт. І в судовому порядку дані кошти переходять до потерпілого. Є шанс відшкодувати. Також дуже багато от при спілкуванні з затриманими, вони кажуть, дані речі там здали туди, там, чи знаходяться там-то, то по рішенню суду ми отримуємо доступ до цих речей, вилучаємо, приєднуємо до єдиного реєстру досудових розслідувань, і вже в подальшому людина може отримати. Через суд отримує назад свої речі і кошти. Важливо правильно оцінювати зловмисників. Вони таки досить креативні і вони вдосконалюються. Звідки вони ще беруть інформацію про мешканців будинку чи мешканців квартири? Дуже багато візуальним спостереженням, можна так сказати, якщо бачать, що людина займається бізнесом, наприклад, їде відпочивати, з соціальних мереж дивляться, як людина... Тобто публікація фотографій в соцмережах, так. Це також може спровокувати. Так, також вони підходять, наприклад, до будинку підходять, є мешканці, вони представляються там з будь-яких організацій і опитують, а тут мешканці живуть, а хто... Ну і люди вже самі кажуть, тут квартира пустує. Дані люди за кордону. Або люди проживають, а на даний момент їх немає, вони поїхали на море. І для них це є інформація достатньо, щоб переконатися, що немає нікого вдома. Інколи сусіди, не розуміючи того, що, можливо, вони щось погане роблять, говорять про своїх сусідів, видають якусь інформацію, яка корисна потім. Так. Що хотів би сказати. Зараз у нас є ряд крадіжок, які вчинені на вихідні дні. Тобто люди десь їдуть в село чи, може, там на відпочинок, і квартира залишається без нагляду. Хотілося також би десь застерегти в тому, що якщо ви кудись виїжджаєте, повідомте, будь ласка, своїх сусідів, що я виїжджаю і не буде мене там скільки, щоб люди, десь сусід чи родичі десь подивилися за даною квартирою, чи навіть залишити світло в коридорі, щоб воно десь і на вулицю чуть-чуть виходило. Тобто, що злочинець, якщо підійде, він бачить, що світло світиться в квартирі, він же туди не буде проникати. Переважно крадіжки вночі відбуваються, так? Є крадіжки, які через вікно, то вночі, а так то зранку, от люди йдуть на роботу до обіду. Є квартирні групи, які працюють з 4-ї години, так як ми говорили, за ці маячки. Угу. Вони поставили маячки, подивили, і обходять собі далі цю територію, помічену вже з собою. Тобто це не обов'язково, що вибирають один будинок і вже там буде крадіжка. Вони проходять масивом ряд будинків і другим колом дивляться, де нікого немає, де не порушений їхній маяк, який вони там заставляють. Скільки часу їм потрібно, аби проникнути, вкрасти і залишити помешкання? Я чула інформацію, що навіть за 30 секунд вони відмикають пластикове вікно. Тобто проникаючись. Так, пластикове вікно відкривається швидко, але якщо через двері, ну, до хвилини часу. Якщо це злам серцевини ще. Якщо підбір ключа, до 3 хвилин. Перебувають в квартирі до 5 хвилин. От ми спілкуємося вже з затриманими, вони ж в подальшому розказують, як вони вчиняють, і там вже відтворення проводиться. Ми бачимо, що якщо нема якогось захисту, наприклад, там, чи 2 замка, щоб було на дверях, наприклад, або не одинакові замки, наприклад, циліндричні, щоб різної модифікації замки були. І тоді вони можуть взагалі не йти на таку квартирну крадіжку, бо то ж не всі замки вони можуть підібрати. Тож є різна категорія злодіїв. Хтось вибирає суто замок серцевинку, вона дуже легко ламається, а хтось вибирає і такі, як в народі кажуть, метелик. Також відмички. Відмички замовляються через інтернет. Є дешеві, є дорожчі. Також, якщо ми затримуємо квартирних злодіїв, ці відмички є при них, тобто ми вже десь можемо оцінювати, як і за скільки вони проникають в цю квартиру.
Тобто, якщо приблизно підрахувати, десь хвилину-дві відкрити замок, ще десь 5 хвилин, щоб знайти предмети, якісь кошти, оскільки вони ж досвідчені, люди вони знають, де приблизно їм шукати щось цінне. Тобто, в поліції не так багато часу затримати цих зловмисників, навіть якщо сусід почує і зателефонує, і викличе наряд, так? Ну, тут, якщо сусід викличе наряд, то в даний район є можливості перекрити працівниками поліції. Тому що у нас відбуваються різні відпрацювання. Це є як і денне місто, так і нічне місто. Тобто поліція завжди в місті. Якщо не по формі, тобто це оперативні працівники, ми ходимо по цивільній формі одежі, по орієнтуванню, тобто по описах людини, ми можемо встановити і... Тобто, хочеться сказати, що якщо ви бачите, наприклад, підозрілих осіб, завжди зателефонуйте на лінію 102, повідомте описи цієї людини. Ми і в районі, я думаю, що ми встановлюємо. Так, були такі випадки, де люди повідомляють, і ми по описах встановлюємо особу, перевіряються її дані. Тоді вже знаходити. Так, і тоді можна приміряти, бо тому що на кожній квартирній крадіжці злочинець щось залишає. Ота як жіночка нам дзвонить, каже, от там пальці, там це. І це може бути людина, яка не вчиняла раніше не вчиняла і не попадала в поле зору поліції. Де точно не варто ховати гроші? Які найбільш банальні місця, де люди ховають, і вони одразу там знаходяться дуже швидко, і злочинці собі йдуть вже з награбованим майном додому? Ну, в відкритих місцях. Це як в сервантах залишають золоті вироби громадяни, так і в шафі під одежею грошові кошти залишають. Не залишати в таких місцях. Ну, було би добре, якщо людина має металевий сейф, і він надійно прикручений. Там, прикріплений так, до чогось. Так, до чогось прикріплений, так. А так, в вільнодоступних місцях не залишати кошти. Якщо бути креативним і пошукати якесь місце, де би можна було б заховати, яким чином, який метод є? Кажуть, що от метод матрьошки, коли ти там скриньку в скриньку, яка знаходиться ще в якійсь скринці, і під якимось предметом чи ще десь ховати. Ну, я вам скажу, що злочинець, якщо шукає, він бувають, от наглядний приклад можна навести такий, що хату, кажуть, ой, перевернули хату. Тобто це все, і подушки, і під матрасом, і в насінні, і в вазонах шукають кругом. У нас були випадки, де я вже попередньо розказував, що були випадки, де виривали розетки, і от де на підвісних стелях стоять світильники, то там же ж відстань між стелею і гіпсокартоном. Також туди залазять. Тобто, все залежить, скільки вони часу можуть бути перебувати в хаті і які злочинці, відповідно. Сейфи вони рідко відмикають, так? Сейфи, якщо сейф можна забрати з помешкання, то вони, звичайно, що заберуть. А якщо він надійно прикріплений, то в них немає часу і ніхто не було такого в практиці, щоб вони там ковирялися, там, копресалися довго в квартирі. Переважно це от прийшов, заходять, перерили хату десь так зверху. Переважно людей, скільки спілкуємося, все рівно залишається, бо ж ніхто не думає, що от сьогодні мене мають там обікрасти. Але завжди треба дбати про свою безпеку. Це як в під'їзді відеокамери, наприклад, в під'їзді, домофон. Це вже менше народу туди буде йти до того під'їзду, і менше навіть злочинець побачить, що камера на нього дивиться, і він десь може уникнути і не зайти в той під'їзд. Ще про методи, як себе берегти. У нас є сюжет, тож прошу переглянути. Є різні способи захистити своє житло. Наприклад, можна встановити подвійні двері. Щоб відчинити їх, злочинцеві знадобиться більше часу. Двері бажано вставляти металеві двері з листового желіза. Ну, не менше 3-4 міліметрів товщини листового сталі. Двері повинні відкриватися назовні, не всередину, щоб не було змоги їх вибити.
Також повинні щільно прилягати до дверної коробки, щоб не було можливості вставити між дверима і коробкою якийсь там ломік, фомку чи інший якийсь інструмент. Також бажано вставити подвійні двері. Експерти рекомендують не ховати цінні речі, зокрема гроші, у книгах, під ліжками чи в меблях. Це ті місця, де злочинці знайдуть їх миттєво. Захистити помешкання від злочинців можна, встановивши тривожну кнопку чи відеоспостереження. Для встановлення особи, яка намагалася проникнути, наприклад, і не закінчила свій злочин, це надзвичайно важливо. Тому на сьогоднішній день встановлення систем відеоспостереження як по місту, так і в приватному секторі є одним з пріоритетних напрямків як поліції охорони, так і всієї роботи Національної поліції. Правоохоронці кажуть, квартирні грабіжники у наш час дуже винахідливі. Вони випитують інформацію у сусідів потенційної жертви, активно користуються соціальними мережами. Наш ефірний час вже підходить до завершення. Хочу ще наостанок запитати, скільки злочинних груп вам вдалося піймати в цьому році, вже в 2018-му, адже знаємо, що було скоєно близько 30 крадіжок, вже, напевно, 31, враховуючи заліщики, так? Заліщики, також вчора була крадіжка з будинку в Зборові і в Бережанах, але на даний час злодії затримані. Проводиться досудове розслідування. На причетність їх до встановлення таких фактів на території нашої області також дано орієнтування по інших областях. В цьому році нами також затримано одну групу квартирну, а 13 квартирних крадіжок розкрито. Добре, я ж вам наразі дякую за розмову. Глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися із Михайлом Шмигликом, заступником начальника управління карного розшуку ГУНП в області. Я ж бажаю вам не потрапляти в поле зору злочинців. І зустрінемося завтра, як завжди, о 19:20 в програмі «Тема дня». До зустрічі.